Затриманому 23 роки, родом із міста Славута. Під час патрулювання вулиць Рівного правоохоронці вирішили обшукати чоловіка. У кишенях знайшли кастет. Як пояснив даний громадянин, даний кастет він знайшов на вулиці міста Славута і підібрав для того, щоб використовувати в власних цілях для самозахисту. Щоправда, як переконував молодий хлопець, ще жодного разу заради самооборони цим кастетом він не скористався. Холодну зброю у хмельничанина вилучили. Відкрито кримінальне провадження вирішується питання про оголошення підозри у вчиненні злочину, передбаченого статтею 263. За носіння кастету передбачена відповідальність від 3 до 7 років позбавлення волі.